вітання всім шанувальникам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про роботу прикордонників, про те, як іде боротьба із нелегалами та контрабандою, та про контрактну службу, про ці та інші проблеми нам розкажуть сьогоднішні гості. Отже, вітайте у нашій студії Леся Федорова, помічник начальника Мукачівського прикордонного загону, начальник прес-служби Мукачівського прикордонного загону. А вітаю, Леся. І також у нас сьогодні Олег Георгійович Бостан, начальник групи із добору на військову службу на Закарпатській області. Мої вам вітання. Доброго вечора. Отже, переходимо до першого актуального досить питання, цікавого для наших глядачів в першу чергу, про те, як іде боротьба із нелегалами, як іде боротьба із контрабандою на Закарпатті. Слід сказати, якщо говорити про 2016 рік, що обстановка, яка складалась на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, характеризувалася досить напруженою, на що впливали такі чинники, як активізація на початку року нелегальної міграції на угорській ділянці кордону, а також спроби налагодження каналів нелегальної міграції на румунській ділянці кордону. Тобто те, чого раніше не спостерігалось, в основному переправники нелегалів обирали для своєї протиправної діяльності угорську ділянку кордону. А останнім часом почали відпрацьовувати і румунсько-українську ділянку кордону. А які взагалі ділянки відповідальності у Мукачівського прикордонного загону? Мукачівський прикордонний загін охороняє кордон з Угорщиною та Румунією. Це 320 кілометрів кордону, більша частина з якого – річкова ділянка. Основними чинниками, які впливають на активізацію саме протиправної діяльності на кордоні, залишається нестабільна соціально-економічна та політична ситуація в країні, також локальні військові конфлікти чи війни в країнах, які є основними постачальниками осіб незаконної міграції. Також, що стосується Закарпаття, це значна різниця цін на тютюнові вироби в Україні та суміжних країнах, а також… Якщо б ціни на тютюнові, до прикладу, вироби були європейськими, то однозначно контрабанди було б менше. Так чи інакше, якщо, до прикладу, порівнювати із попередніми роками, візьмемо 2016 рік, коли, до прикладу, порушень на кордоні було більше – минулий рік чи позаминулі роки? В цьому році, ну, в 2016 році вдалося значно зменшити активність осіб, які здійснюють протиправну діяльність, завдяки тому, що було суттєво посилено заходи протидії, в тому числі і у взаємодії з іншими правоохоронними органами. Також в цьому питанні… З якими правоохоронними органами ви зараз найбільш активно співпрацюєте? Ну, я не можу сказати, з якими найбільше співпрацюємо, зі всіма, так. Це і поліція, Національна поліція, і Служба безпеки України, тобто… Зі всіма налагоджена нормальна співпраця? Звичайно, так. А взагалі особового складу персоналу вам вистачає? Завдяки тому, що у 2016 році було поновлено військову службу, строкову військову службу, це, звичайно, дало нам гарні перспективи для того, щоб збільшити щільність охорони державного кордону. Але в зв'язку з тим, що цьогоріч очікується звільнення даної категорії військовослужбовців, виникла потреба в заміні їх військовослужбовцями контрактної служби. Тобто Державна прикордонна служба
служба у 2017 році, відмовилась від військовослужбовців строкової служби. Натомість ми плануємо поповнити свої ряди за рахунок військовослужбовців контрактної служби. Олег Георгійович, наразі оголошений набір, так, на контрактну службу? Так, да. На даний час триває прийом на військову службу за контрактом Державної прикордонної служби України громадян України. На військову службу за контрактом ми приймаємо громадян України віком від 18 до 40 років, які мають вищу професійно-технічну або загальну середню освіту, пройшли відповідно професійно-психологічний відбір та за станом здоров'я придатні до військової служби. А які перспективи, власне, у контрактників? Розкажіть про пільги, які їм передбачені. Ну, держава гарантує військовослужбовцям за контрактом достойне та своєчасне грошове забезпечення. На даний час грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом першого року служби складає від 7 тисяч гривень до 8,5 тисяч гривень відповідно до займаної посади та військового звання. Ситуація покращилася, підвищили їм платню, так, і це мотивує дуже так, добре. Так, так. На зараз всі правоохоронні органи в державі грошове забезпечення складають на одному рівні. Зазначити, що військовослужбовці за контрактом забезпечуються службовим житлом. Якщо на місці проходження служби такого житла немає, то військовослужбовцям виплачуються грошові кошти за винаймання житла, яке військовослужбовець буде винаймати. Можливість поєднати службу, кожен військовослужбовець має право для отримання вищої освіти, поєднати службу з навчанням вищих цивільних навчальних закладах. Кар'єрне зростання, проходження необхідної підготовки в відомчих навчальних центрах підготовки Державної прикордонної служби. Визначений за чинним законодавством соціальний пакет, пільги для військовослужбовців та членів їх сімей, а також відповідні виплати при участі в антитерористичній операції. А, до речі, розкажіть, будь ласка, про участь прикордонників в антитерористичній операції наразі. З початку проведення антитерористичної операції на сході України персонал, майже третина персоналу Мукачівського прикордонного загону застосовувалось у службі на сході. На жаль, маємо втрати. Це три військовослужбовці нашого прикордонного загону загинули під час проведення антитерористичної операції. От і зараз здійснюється ротація військовослужбовців, тобто хто має бажання, от направляються до зони проведення антитерористичної операції постійно, тобто проходить заміна. Наразі військовослужбовці відправляються туди на строк 2 роки, от, і там проходять подальшому службу. Олег Георгійович, доки триватиме набір на контрактну службу? Набір на контрактну службу здійснюється постійно. Здійснюється постійно і для вступу на військову службу необхідно зібрати необхідний пакет документів, пройти військову лікарську комісію в шпиталі Державної прикордонної служби міста Львів. Зазвичай довго займається часу бюрократична тяганина із паперами? Це не бюрократична тяганина. Все залежить від самого кандидата на військову службу за контрактом, як він швидко зібере необхідний пакет документів. І тим не менше, за рахунок якраз контрактників, ви плануєте покращити ситуацію із порушниками на кордоні. Щодо порушників на кордоні, також варто відзначити і щодо покарання за їх незаконну роботу і про те, що вони фактично зараз руки в них розв'язані. Ну, фактично так, тому що за
контрабанду тютюнових виробів як у пункті пропуска, так і поза межами пункту пропуска на так званій ділянці державного кордону. Передбачена лише адміністративна відповідальність, до того ж штрафи досить незначні. Це від трьох, від одного до трьох неоподаткованих мінімумів, або ж лише попередження може бути винесено. От, тому якби за контрабанду тютюнових виробів на кордоні була передбачена кримінальна відповідальність, я думаю, що таких спроб було б менше набагато. До того ж, якби ціна на тютюнові вироби була така ж, як в країнах Європейського Союзу, тоді б чи то мілкі, чи то великі, правопорушники, які займаються чи у мілких розмірах, чи хочуть займатися у більших обсягах контрабандою діяльності на кордоні, їм би просто не було економічного зиску з цієї діяльності. Ну, у Європі, в європейських країнах і з цим набагато жорсткіше. Звичайно, так. І це протягом тривалого часу якраз тягнеться цей процес із удосконаленням законодавства, що передбачало б кримінальну відповідальність. І, очевидно, все це неспроста. Та ми будемо говорити не про це. Наостанок, що можете побажати нашим глядачам і, можливо, хочете звернутися до них? Хочеться побажати запросити все-таки на військову службу. От, до того ж, є гарна нагода мати кар'єрний зріст, тобто навчатися в навчальних закладах Державної прикордонної служби і в Академії Державної прикордонної служби. Є гарна нагода, хто любить тварин, здобути професію кінолога в нашому відомстві. Олег Георгійович, вам слово. Ну, я хотел бы дополнить, что на сегодняшний день тревает кампания до вступа до Национальной академии Державно-прикордонной службы Украины имени Богдана Хмельницкого. Данная академия единым освітнім закладом, что здійснюють подготовку за такими напрямками діяльності, як телекомунікація та радіотехніка, психологія, філологія, правознавство, автомобільний транспорт, правоохоронна діяльність. В академії приймається молодь віком від 17 до 21 року. Після навчання здійснюється 4 роки, і після навчання випускники академії отримують військове звання лейтенанта та диплом бакалавра. Дякую вам за вичерпну відповіді на запитання і за те, що погодилися прийти і прийняли наше запрошення. Дякую вам, шановні, за увагу. Це була програма «Громадський контроль». І сьогодні ми говорили про прикордонну службу, про роботу стражів рубежу і про боротьбу із порушниками на кордоні. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей на телеканалі М-Студіо. Я присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну! Захищати її суверенітет. Та територіальну цілісність. І недоторканність. Сумлінно і чесно! Виконувати військовий обов'язок. Накази командирів. Третій, 100 метрів вперед. Неухильно дотримуватись Конституції та законів України. Зберігати державну таємницю. Утримати неелектрони. Присягаю виконувати свої обов'язки. В інтересах співвітчизників.